Це фестиваль у ліцеї номер 9 із шкільного переріс у загальноміський. До місцевих школярів доєдналися інші опорні заклади освіти, а також кілька коледжів. Директорка ліцею зазначила, що у навчальному закладі велику перевагу надають практичним заняттям із дітьми. Ви побачите на цьому нашому фестивалі і фабрику виготовлення морозива, екоморозива, фабрику виготовлення смаколиків, що діти будуть виготовляти, все екологічно чистих продуктів. Дуже багато різноманітних хімічних дослідів побачили. Сьогодні ми побачимо, як діти будують роботи і як з ними змагаються. Сьогодні буде змагання дронів. Директорка Івано-Франківського центру освітніх інновацій Марія Починок привезла на фестиваль розумний автобус. В нашому розумному автобусі є таке змінне обладнання. Залежно від мети нашого виїзного навчання, ми його відповідно облаштовуємо. Сьогодні ми взяли такі найбільш важливі речі, які допомагають нашим дітям реалізовувати винахід. Це і лазерний гравер, і це є 3D-принтер, і це є роботи, які можуть грати і футбол, і виконувати інші функції. Це є різні інтелектуальні ігри. Подвір'я 9-го ліцею нагадувало вулик. Тут не тільки втілювали на практиці винаходи, але й проводили лекції для школярів. Це для мене досить хвилюючий захід, але водночас дуже важливий, тому що я маю можливість подивитися на досягнення усіх ліцеїстів та учнів, в тому числі показати свої досягнення та знову ж таки довести, що існує таке як гендерна рівність, і STEM – це про нього. Дарина на заході відповідала за екологічно чисті продукти. Це нітратовимір. Він вимірює вміст нітратів у фруктах, овочах, може вимірювати також у м'ясі, рибі, а також може вимірювати радіацію. Роман представив два проєкти із конструктора Lego. У мене є проєкт колесо з літачками. І є трактор з поршнями. Це техніка, це з система обертова, а це гідравлічна. А у витворах Юрка перегукуються як військові, так і громадянські мотиви. У нас тут є шах, перчатка Тануса, я зробив ось клоктауер. І ще у мене є ось блокпост. Блокпост ось з гарматою і солдатами. Давид збудував цілу військову базу літаків. Це Марія, Ан-225. Ми її складали 3 дні, але, на жаль, 2022 року її знищили окупанти в Києві. Ми її відновили, щоб показати людям, яка вона насправді була. З нашим 9-м ліцеєм і з нашими учнями можна не тільки мрію відбудувати, а й набагато більше всього, що знищило окупанти в Україні. На фестивалі можна було придбати вироби учнів. Зібрати для військових вдалося майже 12 тисяч гривень. Ще кошти мають надійти від продажу картин. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».